Боротьба із захворюваннями очей, лікування аритмії та гіпертонії – на ці надактуальні теми спілкуємося з Наталією Земною, знаним лікарем-травознаєм. Останнім часом до нас багато приходить людей старшого віку. І чоловіки, і частіше жінки, коли болить серце, дихати нема чим. Ось ми даємо тоді стенокард. Лікує стенокардію. Але останнім часом приходять люди, можливо, це знаєте, з перехідною порою, приходять з пониженою роботою серця. Дивишся, а там не 80, не 70 і навіть не 60 ударів, 48, 42. Тут уже ладен викликати швидку допомогу, але серце працює понижено. Тоді ми даємо брадикард. І серце працює нормально. Але знову ж таки, щоб воно працювало нормально, треба, щоб печінка давала крові достатню кількість. А з іншого боку, щитовидна залоза, щоб працювала нормально. Коли є понижена функція щитовидної залози, то буває або аритмія, бувають аритмії з екстрасистолами, і буває брадикардія. Тому даємо нормострум, брадикард. І сон нормальний, і серце працює нормально. Відновлюється його пульс, і воно працює. Раніше частіше приходили, звичайно, із тахікардія. Тахікардія – це коли серце біжить-біжить, казала одна жінка, біжить-біжить-біжить, потім спіткнеться, зупиниться і знову побігло. А іноді кажуть, ну, у нас же жінки такі кмітливі, такі, знаєте, з гумором, приходить і каже, серце як телячий хвіст, б'ється-б'ється, аж іноді здається, що вискочить з грудей. То також причиною може бути щитовидна залоза, але це вже коли вона збільшена, коли підвищена її функція, гіперплазія, гіперфункція. Тоді буває це серцебиття, тахікардія. А ми для того даємо кардіак. Це саме той, який заспокоює серце, який нормалізує нервову систему, щоб людина спала добре, аби не вискакувало серце і серед ночі. А то буває навіть і в жінок молодих, або таких жінок в перехідний період, коли припливи є, коли серце б'ється, вночі стукає страшно, щитовидна залоза понижена, ми даємо нормострум і деметру. Перестає колоти в серце. А чого ж воно коле? А тому що, знаєте, ослаблений серцевий м'яз, серце стомлене. Тоді ми даємо міокардин. Ось він. А міокардин – це звичайнісінький, смачний і дуже корисний вересковий мед. Збираємо верес, квіти верес. Ці дзвіночки, дзвіночки, дзвіночки. Збираємо їх із стебельця, ті дзвіночки. Робимо, настоюємо на меду, додаємо ще інші рослини. І таким чином виникає в нас міокардин. Іноді я додаю його до чаю, кілька крапель, адже цукор не вживаю. Міокардином додаю до чаю, щоб гарно працювало серце, щоб я не втомлювалась, адже багато приходить людей, буває іноді до 200 чоловік в день, а якось же треба витримати. Отже, і вживаю міокардин, вожу його з собою і поживаю. Навіть у поїзді відкрила кришечку, кілька крапель на язик і вже настрій чудовий. Сон спокійний і серце працює нормально. Сьогодні ми часто чуємо про людей із стрибаючим тиском. Якщо раніше лікарі ставили діагноз гіпертонія або гіпотонія, то останнім часом з'явились хворі з невизначеним тиском, який протягом дня коливається, тобто стрибає. До здравниці «Зелена планета» чимало звернень і від тих, у кого тиск піднімається вночі. Найчастіше приходять люди і кажуть, вранці встаю, тиск зашкалює.
Звечора лягає людина відпочивати, ніби тиск нормальний. А вранці встає, ну, спала ж вночі, відпочивала ж вночі, не турбувалась нічим, а вранці тиск підвищений. А тому, що застій у нирках. Як же вони часто застуються, ті бідні нирки, той парний орган, схожий на квасолини. Коли печінка збільшена, коли шлунок опущений, опускаються нирки. Та й різні причини є. Запалення в нирках, нефрити, пієлонефрити, гломеронефрити. Ми радили всю осінь вживати сік гарбуза. Він виводить, лікує дуже нирки. А він виводить солі і фосфатні, тобто щелочні, лужні, і кислі солі, урати, і навіть оксалати. Гарбузовий сік допомагає. Гарбуз – це взагалі комора вітамінів. Там багато вітамінів, каротину, вітаміну С, вітаміни групи В. Одним словом, перерахувати всі ті вітаміни і мікроелементи, які має гарбуз, який ходить по городу і питає свого роду, то гарбуз до вподоби всім тим, у кого є каміння у жовчовому міхурі, в сечовому міхурі, у нирках, в сечовідниках, у статевій залозі у чоловіків, то гарбуз. Так ми пропонуємо. Але ж для того, щоб тиск був нормальний, щоб не підвищувався до ранку з вечора, ми даємо гіпертан, а до гіпертана обов'язково нефролік. Пролікувати нирки. Але буває ще кісти у нирках, тоді ми даємо гломеран і кістолік. Розповідає Наталя Зимна і про цю бур'янисту траву – мокрець або зірочник. Ця рослина має масу цілющих властивостей. Вона дає можливість людському організму відновитися, гармонізує стан нервової системи, допомагає впоратися із занепадом сил і знижує кров'яний тиск. Зірочник широко застосовують для поліпшення зору та боротьби із захворюваннями очей. Пам'ятаю, у Херсоні прийшла одна жінка, як її часто згадує, і каже: виникла у мене катаракта, я погано бачила. Зробили лікарі операцію на тому оці, що бачило краще. І перестало те око бачити зовсім. Лишилось лише одне те, що погано бачить. А я їй кажу: нате вам зірочник, прозір у очі. І беріть зірочник, трава така є, беріть її. Вона в городі росте, у кожній господині. Вона так набридає тим, що вона стелиться в городі і повзе до хати, до порога, показати людям, що вона їм дуже потрібна. Вона каже: та я ж не бачу, я ж не можу збирати ту рослину. Кажу: ну то попросіть когось, можливо, хтось із родичів є. І почала до неї приходити дівчинка. Дівчинка допомагала їй рвати цю траву, давала 2 столові ложки. Для того, щоб з'їсти, а з іншої варили чай. Столова ложка на склянку окропу заварили і по чверті склянки пили чай. Вичавлювали сіки з цієї рослини. Пройшло 3 місяці. Приїжджаю я в Херсон. Стоїть багато людей біля аптеки. А я біжу, запізнююсь, поїзд пізно приходить. Виходить наперед жінка і каже: Наталя Петрівна, я вас бачу. А я ж собі недолуго. Кажу: а я вас бачу. І вона почала плакати, повернулася до людей і каже: люди добрі, я вас бачу. Я бачу, в чому ви одягнуті. Я бачу ваші обличчя і ваші очі. А врятувала мене та трава, яка росте в городі. Цю траву, ви знаєте, її споживають кози. Кажуть, що кози, які навіть впали на ноги, коли вони виповзають у город і споживають цю рослину. Вони стають ходячими, вони бігають дуже добре. Я дуже люблю цю рослину, тому що, бачите, ось вона зелена. Тепер її можна зірвати, показати вам, і ви також можете користуватись. Вон вона стоїть у нас у вазі. Дивіться, як красиво, правда? І букет не потрібен. Ця рослина
не лише лікує катаракту. Вона виводить солі, лужні. А лужні солі – це щелочні солі. Це фосфати, трипольфосфати, карбонати. Одним словом, ті солі, якщо вони виходять, то жінки кажуть, у мене не солі йдуть, у мене сода сиплеться. Або іноді кажуть, а у мене крейда. Ото ті білі солі спричиняють остеохондроз. Ця трава виводить. Вона добре діє на нирки, почки і виводить ті білі солі. Таким чином лікує остеохондроз. Важко уявити українське подвір'я, де б не цвіла хризантема. І якщо до заморозків ви встигли назбирати пелюстки цієї квітки, знайте, вони містять калій, магній, цинк, амінокислоти. Завдяки цим сполукам людина може не лише відновити сили, а й вилікувати чимало хвороб. Одна квітка такої хризантеми, заварити чай з неї і вживати для того, аби не тремтіли руки, не тремтіла голова. Для того, щоб руки були теплими і не було хвороби Паркінсона. І лаванда, і розмарин, і хризантема. А в хризантемі багато такої, знаєте, камфорної олії. І оце тремтіння вона усуває. У «Зеленій планеті» Наталі Земної представлені понад 150 запатентованих фітокомпозицій, які складаються виключно з натуральних компонентів. Для кожного пацієнта Наталя Земна за авторським рецептом складає унікальні природні препарати. Записатися на безкоштовну консультацію можна за телефонами. Я так хочу, щоб ви користувалися всім, що є в природі. Адже задля того, аби ми були здорові і щасливі, Бог послав на землю оцей різноквіт. Бажаю вам здоров'я, наснаги, тепла від природи, добра від людей і Божої вам благодаті.